Я тут. Все, вправо закинь. Гляньте, коли почину, чекай, там тоже. Ты что, ее включал? Да, теперь вот тоже. А там что снимать было? Я лежу, как вы заходите. Игры, на которые мы любим ездить, по сути, такие самые. До хуя ходьбы, стояния и нема стрельба. Ну, это есть. 90% да? Хуйни и 10% плюс пострілося. И только 3% стоит 10 точно. Мне подобается именно, как сказал Мак, ебланити на пусту. Просто нихуя не робиш вбраний в кіті. Ти ж охуєнно. Да. Погрушення в атмосферу. Ну, не в реальному житті, само собой. Я не до того, що типу цей. Ну, блядь, навіть часто фізіологічно, блядь, постійно броню тримати на собі, це так піздець. Тобто 6 годин хорош? Тут навіть у бойових написано. Це піздець, це, блядь, от бронь, плити, БК, блядь, це не все тяжке, я не бачу. Так, аккуратно. Чуєш? Чи розколює їм на голову? Привіт, братан. Я, походу, тебе з полігу не став. Що? Походу, тебе з полігу не став. Не. Там ще бебе був. Всі внизу. Привіт. Ой, чи ж є? Привіт, братінь. Привіт. Вони всі внизу.
Там сюди. Це був, це не сталкер був, я маза розпалив. Сталкер і скалатер. Довго чекали нас? Ні, нормально. Скільки? Я знаю, хвилин 15-20. Так не став, бо упаде, що зламається. Володимир, Володимир, вони нас засади зроблять, ладно? Га? Ні, та яка засада, ми так чисто поприкалюються. Я взагалі не ховався. Привіт. Я болтик загубив. Загубив? Болтик. О, вже перші втрати. Да я знав, що таке буде. Ну я цю штучку зняв, так що вона є. А болтик в мене вдома є ще один. Так о, ми зараз ось тут, да? То друга частина карти. Наступна місія. Чекай, я не бачу. То є Лиса гора. Вона ось там, на південь. Когда мы молим вот так, ориентовно, пильник, да? Они ориентовно вот там, вот там. Вот вот. Ясно? Угу. Мы тут. Значит, наша задача. Зараз выйти по этой дороге. Выйти в лес. Перетнути сюда до печер. На горбику. На горбику печер. Ми лишаємо снарягу, ну далеко лишати не будемо, то це, якщо б на виході, то далі буде лишати. Значить, одна частина скільки? Шестеро? Шестеро чоловік. Ну, ти ж командир на виході. Двоє займають на горбику, от в ці сторони позиції. Тільки соображайте зразу, орієнтуйтесь по ситуації. Не будете орієнтуватися, то буде проблема. Двоє займають на горбику, ясно, так? Да? По флангову цю позицію. Третій заходить з горбику, криє нашу частину, де ми будемо забігати. Ясно? Получається напівкругова оборона. Група штурмуюча, трьох чоловік, зараз виберемо. Заходить з цього флангу. Ми не будемо, як поліцейський цей, кучкуватися те, що ми робили в тунелі. Ми будемо розсереджуватись. Дистанція розсередження десь до 10 метрів, 5-10 метрів. Тобто, від мене десь до того світлого дерева, щоб ми акуратно атакували. Бігаємо, бігаємо, один-два. Один пробіг, двоє прикривають, і наоборот, ясно? Перша печера, за нею зразу друга печера. Коли група штурмовиків, яка прочесала першу печеру, заходить тільки один в печеру. Хто буде ближче, розб'ємося. Бо зараз будемо говорити, хто заходить, хто виходить, то все буде до пизди, бо сильно буде все через раку. Тільки по закону. Ця група почула, що йдемо до другої, наприклад, друга, да? Там печера номер 2, переміщається соответственно до підніжжя другої печери. Так само займає позицію. Ясно, так? Да? Переходить штурмова група, знов зачищає печеру. Це печера є, називається КДП. Командно-запасний пункт. Хоть не пішка.
Допустимо, у нас йде війна десь там на фронті, да? Ми в тилу ворога. Противник. Знищили ми їхній контрольний пункт, командний пункт. У них є КЗП, командний запасний пункт. То є совєтська стратегія, типу, це норма для них. От. То, відповідно, сюди переїдуть всі хуї, які умнічують, да, в штабі. Наша задача – зачистити ту хуйню і замінувати ту хуйню. Щоб вони сюди приїхали і що? Правильно, подорвали. Це задача диверсантів, тобто нашої групи. От. Є снайпер, слава тобі, Господи, пулеметчик, слава тобі теж. Є штурмовики, значить тако. Ти, Коля, займаєш нагору оцей сектор, прикриваєш наш фронт, да? Звідки мене забігати. Ви двоє, так як ви вже працюєте в команді, вся хуйня, ви команда, займаєте оці от прикриваючі задачі, фланги, да? Лівий фланг. Ми вже будемо, так якби цей, штурмувати. Ну це ж класичний американський сценарій. Єбай, нас семеро. Значить, в групі штурму буде четверо. Ви троє займаєте, двоє займаєтесь з фланговим прикриттям, ти центровим, ми заходимо. Ти ви знаєш, що робити, працюєш боку? Індивідуально. Рішиш сам. З флангу, як хочеш. Ви з якого боку заходите, штурмувати будете? З лівого. А, з лівого, да. То ми з правого тоді будемо. Там... Ні, ми просто ти займаємо фронт. Ти займаєш один фланг, другий фланг, підходу до... Але в цю сторону, в тил. Лівий фланг ми займаємо. Лівий і правий. Ти лівий. Дивіться. Проблем with translation. Петера, Гордий. Ступен Джархет. Розумієш? Так, Гордий. Тут ми займаємо позицію штурму. Допустимо, Вітя як снайпер десь зайде сюди. Мазур займає горб. Чекай, стоп, я говорю. Мазур займає горбик тут. Прикриває наш фронт. Ми заходимо звідси. Допустимо, Семенович займає тут від Мазура. Мазур дивиться туди, а Семенович дивиться вже сюди. Угу. Ясно? Типа прикриваєш да, просто фланг. Соответственно, твій товариш, як його звати? Володя. Володя. Займає тут і прикриває сюди. Получається, напів... Круг. Кругова оборона, да? Поки ми обороняємо, вони йдуть штурмою. Так, да. Поля нас тут криє мазу. Ми собі заходимо. Снайпер працює індивідуально по задачі. Так само ми зразу кричимо, друга печера, ну щось в тому роді, да? А я з вами не буду пересікатися. А? Я з вами не буду пересікатися. Ні, ти на горбі, ми внизу. Твоя задача, от тобі перед тобою буде жильонка, і там дорога і село. Твоя задача крити іменно цей фланг, да, допустимо. Якщо хтось йде, кричиш там, наскільки то годин від тебе. Тобто, якщо ти лежиш отако, дивишся прямо, це є 12 годин для всіх. Ну по годиннику я знаю. Щоб ми зразу орієнтували, що. Тобто, якщо ми стоїмо, Коля там і дивиться туди, то, відповідно, у нас тут 12 годин. Орієнтування на полемельчика, правильно? Так, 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 так. Ну ви поняли, да? Блядь, намалював піздец. Нормально, ой. От, беремо другу печеру, ви, група, переміщаєтесь з нами. Займаєте аналогічні позиції, окей? Грубо, вона недалеко, метрів, скільки там, 10 метрів? 10-15 метрів. Все, зайняли, відпрацювали. Ми виходимо вже звідси, заходимо до вас і починаємо, блядь, отою зеленкою, формуємо групу, починаємо тою зеленкою відступати отуда, до підніжжя гори. Ми маємо на неї зійти, зайняти позиції кругової оборони. Двойка, снайпер, допустимо, в мене бінокль, в тебе оптика. Виходимо, займаємо позиції на підніжжі і дивимося на другу сторону гори, там де хрест. Ваша вся задача, крім нас двох, буде організувати нам прикриття підходу під гору. Ясно? Ну це вже друга задача, я вже пояснюю після першої. Пізніше ми знімаємося з тої гори і пиздуємо знову туди, там знову розвідка. Наша задача оці усіх пару кілометрів обслідувати. Там є кар'єр, техніка, люди, підрахувати кількість людей, вже вийде інша пара якась. Буде собі типу цей. Виходимо на білий камінь, потренуємося і пиздуємо додому. Все? Все просто. Нюанс. Цей, можливо, краще по позивних спілкуватись, бо скажеш Микола, Миколі звали. Та я це, я ж взагалі без рації. Я Мазур. Я Микол. Я без рації, вообще так, що безполезно. Так, кстати, що по рації? У нас є три рації, да? У мене ще є рація. І все? І мене. В тебе та що плацає? Що плацає? Набираєш собі частоти сам? Да, да, частоти. Ну, ти набери наші частоти.
Так. Все, пісяти, какати, хто хоче. Вперед. Виконально прийде. Коля, що там, 421, 422? Так. 421. Подні голови, а не на це. Маха. Класно. Ти коробка, типа, да? Коробка, да. Моделювання, братан, це страшна річ. ПРЦ 148, блядь, має бути і не їбе. Ти що самого приколу не знаєш? Говори трохи повільніше. 422. 421 знизу. Тут 2-0. Зверху. Зверху писати. 422, 3-0. Поняв? Нижче. 421, 3-0. Поняв? Спромуй свої 3-0. Все, поняв. Дивися, я піду перший. За мною піде Коля, норм. Потім Міско, потім йде Вітя, снайпер. Значить, має хтось йти впереді, ззаді снайпера, потім ти, а потім замикаєш. На нашій частині. Перебували? Спробуй кого там поставиш. Та я думав, сам ти останнім. Останнім підеш? І помітити галочку на 422. Знаєш, в разі контакту і цієї команди ти маєш на план забігати. Поняв? Зашибіс. Перевірка з на любий план. Я виконую чут. Що ти добре? Що ти добре? Перевірка зв'язку, як мене чути. Ще раз давай. Перевірка зв'язку, як мене чути. Чути. Чіпить дуже глухо цей, ближче тангетку або що там. Не тангетку, а мікрофон. Раз. Ліпше, але... Раз не піде раз. Ближче мікрофон прям до самого їбала притули. Мфур, ГББ. ГББ, так це не ще ніхто не розговорював. Я в тому, блядь. Я бою. Этот маленький коммунистический хуесос. С Пентагоном он называется. Это я. Кто это сказал? It's me. Кто это пизданул, блядь? Этот маленький коммунистический пидорас хуесос, который только что подписал себе смертный приговор. Это ты или пидорас, или... Я у тебя рога не вижу. Нет. Рогов-то у тебя не видно, так что выбор невелик. Откуда ты родом? Из Техаса. Ни хрена себе. Из Техаса призывают только быков и пидорасов. Рогов у тебя нет, так что выбор невелик. Ты мне нагадал анекдот про тата, який прийшов и побачив сина Сережку в цьому вусі. Де побачив? Кульчик в вусі. Ага. І такий каже, сину, ти що не знаєш, що кульчики носять тільки пидораси і пірати? Тату, я щось з корабля за вікном не бачу. То хуйня, в нас, блядь, був такий репер один в коледжі. І він, коротше, собі в сережку, сережка в нього був, це такий кубик, певно, знаєш, 7 мм на 7 на 7, типу такий кубик хрустальний, і він собі сюди його вставив. Це, блядь, настільки було по-підерськи, блядь, що я просто охуєвав. Печаль. Блять, капітан, блять. Труби від цього, від пиття, то зафіксовуйте. Це має бути зафіксовано. Я беременна. Це временно. Ти уверена. А як фіксувати? Тебе ще тут твоя кишенька, в яку ти можеш запхати. Цю хуйню. Я ленту їх підфіксував. Витираю, блядь, татава. Я, блядь, на деревні. І то не забув такого, що, блядь? Що за хай підсумок? Можна, кстати, цей заводу, можете трохи попити, але не багато. Ні, я не буду. Що там хочеш? Я, пожалуй, не буду. Але акуратно, щоб ангіл не був. Дальше мені посусу треба. На колін. Вони самі для плаздам створюють для приколу. Та в нас такі шутки тепер все. Переймаємо досвід американських військових. Ну, до речі, виходить класична американська операція.
4 спецназовця підсилені піхотою морською. Так, піхота має бути. Ну, то виходить, що ви м'ясо мені, так? Да? Ну ладно. Да. З тим місцем штемся. Так. Шутки, блядь, штемно. Да. Михасю, печі більше посуй. Соображайте по ситуації, я вас прошу. Не будете соображати, блядь, будемо печально на історії. Red Wings, короче, получится. Да, у них там вообще пиздец печально. Ты никогда не впадешь в вертолёт, если не будешь на нём летать. Единственное, что у них появится, чтобы не наебнуться в цьому житті. Не наебнешься, блядь. А що там березні в Чернігові, а? В Черкасах. А, в Черкасах. З 9-ї вечора п'ятниці до 2-ї години неділі. Я приїду на 2-ї неділі. То це що, що, що за гра? Отаке саме, як зараз, по суті. Ні, ні, але, без, але, без... але довше. Да. Як називається? Торбор. Операція Анаконда. Типа по мотивах операції в 2002 році. Да. Яку назвали в честь мого хіра. Це де? Ірак, Афганістан? Афганістан, горе. 2001 рік. Другий? Перший. Торабора. Анаконда 2002. Ну, їбав. Березня 2002. Би кубку скинув, до речі, кстати. Ні-ні, ніхуя. Ну, я ще хотів би даже вдіти цей гортик свої штани, блин, бо як ліг на сніг, пізде захуєв. На що лягав? Що дурний? Чувак, я ж ГББ купив. Ти ще питаєш. Блять, сейф вічно клинить, сука. Воно варто цього, робиш так. Ти ГББ таке вміє, блять? Вміє, нахуй. А якщо нема патрика, то не зупиняється. Нажимаєш на кнопку. Я то газовий балон. Ні, в задниці. Яка там швидкість? 100 метрів в секунду. Ну, але ти зараз чуток гірше, ніж звідси. По дальності. А я ще її трошки підтюню, то там буде ще заїбати. Опа. Ось і стрес. О, блядь, питання. Там що таке? Я типу читав, що це. Все, пофікс. Обожаю свій пулеметик. Такий няшний. Я знав, що щось що оце загубиться, а я думав, що я його відламаю нині. Але бачу, якось так стало, що цілий. Це хуйня, не ж бігунок. Ти його зняв? Так, да, в кишень. Та як болт, тут я бачу, болтик фіксуючи. Я вже все хотів його поміняти, бо він там все на гамні тримався. Але я ніколи так от не ходив багато. О, чувак, чекай, чекай. Американська вузька класика. Селфі. Селфі.